Ви кажете, що я почув у Путіна, ви бачили, да, перед ефіром я дуже уважно слухав його виступ, так само, як сьогодні слухав засідання Ради Безу Росії від початку до кінця. Мій висновок – Путін оголосив нам війну. Оце мій висновок із того, що я почув. І кожен, хто прослухає ці виступи, це побачить. Путін стверджує, що Україна – це не держава, що Україна не відбулася, що Україна штучно створена. Це говорить президент Росії. Замість того, щоб розказувати, як створена Росія за сотні років, вбивство, окупації, агресії, голодоморів, репресій корінних народів Росії. Путін от зараз уже більше 20 хвилин розказує про те, що Україна штучно створена Леніним держава, і що декомунізація – це забрати в Україні всі її території, які вона отримала. Це виступ президента Росії, це виступ агресора, це виступ людини, яка втратила адекватність, сприйняття реальності. Ця людина із маніакальною впертістю самогубці тягне Росію до війни. Тому, на жаль, і Україну, і Європу, і світ чекають дуже непрості часи. І це реальність, з якою ми повинні розуміти, бути готовими. І у нас, в українців, немає іншого шляху – захищати себе, своїх дітей, свою землю, своє майбутнє і свою незалежність. Нічого нового немає. Сталін, коли провокував, хотів напасти на Фінляндію, війська Ленінградського округу обстрілювали Ленінградську область. І потім списали все на фашистуючих фінів. Гітлер, коли хотів почати напасти на Польщу, передягнули гестапівців у польську форму і напали на радіостанції в німецькому місті Гляйвіц. Тому все, що вони сьогодні показують, вигадують, це все старі провокативні засоби в їхніх арсеналах спецслужб, якими вони користуються десятки років. Тому фактично це так зване визнання, це легалізація російської окупації, це територіальні захоплення, анексія частини української території. І на цьому ж засіданні міністр внутрішніх справ Росії Колокольцев сказав, що він пропонує уточнення, визнання цих так званих ЛНР-ДНР в адміністративних кордонах Донецької і Луганської області, які начебто окуповані Україною. Так прозвучало на засіданні Ради безпеки Росії. Це означає, якщо Путін видасть цей указ і про визнання цих так званих республік в межах адміністративних кордонів Донецької і Луганської області України, це означає, що треба чекати агресії на Маріуполь, на інші частини Донецької і Луганської області. Це оголошення війни. Це оголошення війни проти України, це оголошення війни проти всього світу. Олег Валерійович, чи можна вважати сьогодні мінський процес завершеним? Безумовно, він одразу був мертвий. На жаль, сьогодні підтверджено правоту моєї позиції, нашої партії, радикальної партії, з якою ми виступали з моменту підписання цих домовленостей. Одразу, коли Петро Порошенко підписав ці домовленості і приїхав з ними, махаючи, як Чемберлен, я привіз вам мир, я, як лідер фракції радикальної партії в парламенті, виступив з парламентської трибуни і сказав, ці домовленості не дадуть нам миру, а дадуть ганьбу. Їх неможливо виконати, тому що виконання цих домовленостей приведе до втрати України, до її розвалу. Пройшло 8 років. Сьогодні Росія поставила хрест на тому, що і так було мертвонароджене, але використовує як привід для легалізації окупації частини території. І ще один надзвичайно важливий момент із сьогоднішнього засідання Ради безпеки Росії. Як я вже сказав, я її уважно слухав від початку до кінця. Один із виступаючих, не один, і Шойгу, міністр оборони, і Лавров, міністр закордонних справ, і Козак, так званий переговорщик, на нормандському форматі. Вони всі як один розказували про захист
наших сограждан на Донбасі, що вони мають визнати ці республіки, так звані, тому що там 800 тисяч граждан Росії, і ми повинні їх захистити. У мене питання, звідки взялися ці 800 тисяч граждан Росії? Їм роздали паспорти. Чому українська влада мовчала, коли роздавали ці паспорти? Чому нічого не робила? Чому санкції не вводили, не вимагали за роздачу паспортів? А сьогодні Росія вводить туди війська під приводом захисту сограждан. Вони так само робили в Грузії, коли роздавали паспорти. Тому висновок один. Там, де російський паспорт, за російським паспортом іде російський танк, російський град, російська зброя. Тому висновок для України має бути глобальний. Ніяких російських паспортів в Україні. Тому що якщо дозволити, от Зеленський вніс закон про подвійне громадянство. Подвійне громадянство в Україні – це знищення України. Тому що за російським паспортом піде зброя, за румунським паспортом піде на Буковину зброя, за угорським паспортом на Закарпатті піде зброя. І ще кудись вона піде. Тому не можна ніякого подвійного громадянства в Україні. Виключно український паспорт. Виключно українське громадянство. Так, як це передбачено Конституцією України. Хто б вам що не говорив. Тому що сьогодні роздають російські паспорти, чи будь-які інші паспорти, а завтра будуть вводити війська, щоб захистити своїх граждан. А українська влада мовчатиме, коли роздають ці паспорти. Тому визнати незаконними будь-які російські паспорти в Україні і взагалі за іноземне громадянство 5 років тюрми. Для державних службовців, для прокурорів, для суддів, для депутатів, для міністрів, для всіх. Якій державі ви служите? Якщо у вас по кілька паспортів, як у Шулера, по 3 колоди карт. Тому паспорт один, український паспорт. І на прикладі Донбасу маємо розуміти, чим закінчується подвійне, потрійне і будь-яке інше громадянство, окрім українського, війною і російськими танками. План Путіна зрозуміло. Це не треба, як кажуть, бути сімі п'ядій во лбу, щоб зрозуміти, що вони хочуть, що вони роблять. Путін хоче одне, щоб не було України. Наші стратегічні розбіжності в одному. Ми хочемо жити, а він хоче, щоб ми не жили. Він хоче, щоб Україна була залежна, а ми хочемо, щоб незалежна. Він хоче, щоб Україна була фарватером Москви, а ми хочемо, щоб Україна була незалежна і самостійно вирішувала свою долю. Тому ми ніколи ні про що не домовимося. І для того, щоб він не досягнув свого плану, нам треба одне, щоб ми були сильними. Сильна Україна, сильна армія, сильна українська економіка, сильна оборона, сильна безпека – це єдина можливість перемогти у цьому протистоянні. Тому що мета Путіна, щоб нас не було, а наша мета – вижити, відбутися як держава і розвиватися. Подивіться, що сьогодні робить Путін. Хіба це не в результаті політики умиротворення? А в мене привіт Єрмаку, коли він розказував після останньої зустрічі про прорив на переговорах у Берліні нормандських радників по виконанню Мінських домовленостей. Прорив – це сьогоднішнє рішення Путіна і Ради безпеки Росії? Кого ви дурили? Кого ви дурите? Розказуючи про те, що немає загрози. Про прорив на переговорах з Росією. Про те, що все прекрасно, все хорошо і нічого страшного немає. Кого ви дурите? Себе чи людей? Чи світ? Коли Байден, коли розвідки іноземні розказують про реальну загрозу проти України, про плани агресії Путіна. Що нам розказувала наша влада? Нічого страшного, це перебільшення, це фейки, це брехня. Сьогоднішнє рішення в Москві – це теж брехня. Брехня, яку сьогодні дають українцям, самозаспокоювання, обман – це найгірше, що може бути. Тому що це союзники агресії, це союзники Путіна. Українцям треба не обман, не самозаспокоювання, а правда. Чесність. Влада повинна бути чесна з людьми. Чесна і правдива. І розказувати то, що є. Так, як це робить президент Байден, виходячи і розказуючи правду. Так, як це робить прем'єр Британії Джонсон. Ну, так повинна робити українська влада. А українська влада виходить і каже, не хвилюйте, все нормально. Переговорник від України Єрмак повертається з Берліна і бреше українця про прорив на переговорах по виконанню Мінська. І ми сьогодні побачили цей прорив. Це не прорив, це брехня, якою годують українців.
Дякую, Олег Валерійович. Да, Олег Валерійович, ви праві були щодо голосування в парламенті російському. Обидві палати російського парламенту ухвалять рішення президента про визнання ЛНР ДНР на засіданні у вівторок, заявив віце-спікер Держдуми Толстой. Друже, я все це бачу. Я бачу далі, ніж, на жаль, бачать інші, ті, хто керує сьогодні нашою країною. Я вам наведу такий приклад, Василю, це ж легко перевірити. Квітень 2009 року. Янукович і Медведєв у Харкові ратифікують Харківські угоди про продовження на 25 років перебування Чорноморського флоту. Коли вони виносять ці угоди на ратифікацію в парламент, я тоді один депутат, без фракції, без партії, радикальної партії. Я виходжу на трибуну парламенту, 2009 рік. І стенограма мого виступу збереглась. Що ці угоди приведуть до втрати Криму. Через 5-10 років російські війська захоплять Крим. І що ми тоді будемо робити? Воювати? У 2009 році я про це сказав. Під час ратифікації угод. У 2014 вони захопили Крим. Коли в 2015 році президент Порошенко підписав Мінські домовленості, я, як лідер фракції Радикальної партії, вийшов на трибуну парламенту і сказав, це мертві угоди, які не дадуть Україні ні миру, ні території. Пройшло 8 років. Миру нема, території немає, угоди денонсовані самої Росії, яка їх підписувала. Коли президент Путін сьогодні на Мюнхенській конференції розказує, правильні, не президент Путін, а президент Зеленський, розказує правильні речі про політику миротворення, про сильну українську армію. І всі йому аплодують. Зеленський нарешті подивився в очі, в правді в очі. А до цього майже 3 роки. Боявся дивитися правді в очі. Майже 3 роки президентства Зеленського, деморалізація армії, недофінансування армії, розвал державного управління, державних інституцій, намагання заглянути в очі Путіну. От і з чим ми жили всі ці 3 роки. Подивіться 20-й рік, невиконання на 50% державного оборонного замовлення. Мільярди коштів, які не дійшли до армії, які не зробили нашу армію сильнішою. І сьогодні ми хвалимося, що отримали 50 літаків із допомогою з-за кордону. Що робили до цього 3 роки? Замість того, щоб зробити найпотужнішу армію, намагалися заглянути в очі Путіну. От чим займався Зеленський. Тому я вітаю, що нарешті він замість того, щоб заглядати в очі Путіну і шукати там непонятно що, дивиться в очі правді. І треба не закривати. І так само далі. Дивиться правді в очі. І бути сильним. З'явилися перші. Я сподіваюся, що президент Байден, я ще раз звертаюся до американської адміністрації, до президента Байдена, оскільки абсолютно наявний, кричущий факт територіальної агресії, військової агресії Росії проти України, захоплення української території, частини нашої території на Донбасі, Сполучені Штати, Європейський Союз, наші союзники повинні ввести негайно санкції за агресію проти України. Це єдина можливість зупинити подальший наступ Путіна на Київ, подальшу агресію проти України. Слабкість у цьому питанні приведе до провокування Путіна на нові захоплення наших територій. Декілька разів ви сказали про наступ на Київ. Наскільки ймовірно, що ескалація конфлікту не тільки на Донбасі ймовірна, а й повномасштабний наступ по всій території, сьогодні, в тому числі ніколи, на Київ? Сьогодні, як ніколи. Величезна загроза, це абсолютно очевидно. Дай Бог, щоб цього не сталося. Станеться це чи ні, це залежить виключно від нас, від реакції міжнародної спільноти. Якщо зараз показати Путіну, що всі попередження, які лунали до цього, це не слова, а дії, це єдина гарантія разом із Збройними силами і з опором українського народу, загальним, єдиним, об'єднаним опором українського народу, це єдина гарантія від того, що Путін не віддасть наказ про наступ на Київ, про пряму військову агресію проти України. Якщо слова, які лунали до цього, про санкції, про відповідальність Путіна, якщо слова світових лідерів залишаться словами, вони посилають прямий сигнал Путіну, що він може йти далі.
захоплювати Україну, захоплювати території. Українська влада повинна приймати рішення в інтересах української нації, захисту української держави. Негайно, невідкладно, в режимі нон-стоп. Я хочу сказати всім, хто нас дивиться, хто не дивиться, переказати всім українцям. Я не президент сьогодні, поки що. Я не прем'єр-міністр. Я не міністр оборони. Я навіть не народний депутат і не лідер фракції. Але я буду боротися. Наша команда буде боротися. Наша радикальна партія зробить все для захисту країни. Ляшко з Україною і з українцями. Лідер радикальної партії Олег Ляшко.